Усім привіт, мене звати Костя. Ти мав сказати, що ти з Одеси. Гаразд, ти забув. У мене смикається око. Здравствуйте, мене звати Костя. Мені 25 років, і я живу в Одесі. Займаюся татуюванням, татуювальник. Мене звати Христина. Я живу в Києві, і мені 30 років. Байдуже. Я працюю моделлю в стилі дарк. І фотографом. Мені вона сподобалась якби від початку. Тобто я побачив, мила дівчинка така. Мені скинули її посилання, я зайшов подивився, я нічого не знав. Ось, Іда написав перше. Скільки ви разом? Уже рік і місяць, так? Ми разом вже рік і два місяці. Чорт. Як ви зараз живете? Окремо, у різних Одеса, містах. Київ. Ну, ми катаємося одне до одного. Ну. Один-два рази на місяць. Як це, стосунки на відстані? Стосунки на відстані – це дуже важко. Це божевілля. Тобто я настільки ніколи не хотів ось таких стосунків, оскільки ти не можеш будь-якої миті підійти до людини, обійняти її, поцілувати і ось просто відчувати з нею якісь емоції. Вирішити тому... це. Ліпше я скажу. Та що, це неправда? Чому? Стосунки на відстані – це прекрасно. Щоразу, коли ви бачитесь, у вас ейфорія та щастя. Ви сумували одне за одним, ви готові приділити одне одному багато вільного часу. Ви вигадуєте, куди ви поїдете. Немає якоїсь рутини. А мене це не влаштовує. Я хочу з'їхатися і... Оскільки, що це за стосунки? Що це взагалі та за пара? Класні ці стосунки. Дуже зручно. Дуже та емоціонально. До чого це веде? Ну окей, там рік-два мене. І що далі? Ну? Та ще не минуло. Я почала з ним зустрічатися, бо він був... маленький хлопчик. І я подумала, що він не захоче зараз серйозних стосунків. Це все буде дуже легко, дуже невагомо і чарівно. А вийшло – ні. Вийшло, що він хоче чогось серйозного, а мені – норм. А чому ти не хочеш щось серйозніше? Я ще маленька для такого. Маленька. Тридцяточка. Ну а що? Рано мені ще. Я ще не нагулялася, не наподорожувалася. Ось. На відстані ось так жити, ну скільки це протягне? І все життя жити до пенсії ось на такому ось повідці, скажімо. Ні. Пара має пройти 5 випробувань. За кожне випробування вони можуть отримати ключ та відкрити скриньки, в яких лежать 100 тисяч гривень. Більше ключів – більше шансів отримати всі гроші. Христина та Костя вже прилетіли до Ліми – шумної і колоритної столиці Перу. Дивись, яке все класне, яскраве, жовте, прямо одразу відчувається, що прилетіли. А ще дуже тепле і гучне. Так. У Києві холодно, ми сюди прилетіли, тут тепло, купа якихось людей, шумно, всі одне одному сигналять. А куди ми взагалі йдемо? Такий рух, взагалі жесть. Не знаю, зараз нас має хтось, мабуть, зустріти, але я не певен де. Треба уважно дивитися на людей. Так. Де ж він? Хто там? Ось, дивись. А якщо це не за нами, уявляєш? Не знаю, просто візьмеш таксі тоді. Hello. Вітаємо вас у Перу. Одягніть ось це. Ага, окей, thank you. Так, це твоє? Окей. Мені вже все дуже подобається. Що за сафарі? Мені вже страшно. Я не знаю. Може, в якісь джунглі поїдемо або ще щось? Буде сюрприз. Очі ми вам зав'яжемо. Мені подобається, тільки не кидай мене. Це було дуже круто, це було ще цікавіше, хоч мені і хотілося подивитися місто. Є? А ви не розмовляєте українською? Ні? Шкода. Коїться незрозуміле. А що взагалі відбувається? Що буде далі? Куди нас везуть? Що з нами зроблять? Мені подобається, добре все почалося з цікавої пригоди. І ми їдемо кудись вгору. Я зрозуміла, що ми за місто кудись виїжджаємо. Зіпсувалася дорога, і нас почало підкидати в різні боки. Ми, здається, десь по воді їдемо. Не знаю, що відбувається, але мені подобається.
Люблю усілякі екстремальні штуки. Ой, ми падаємо. Напевно, треба виходити. Приїхали. Виходьмо. Так, я відчуваю пісок. Куди йти? Давай. Усе. Я відчуваю, що капець, якщо... Я думаю, треба стояти. Дуже жарко. Усе. А де бриз? Ми ж біля океану. А куди нас привезли взагалі? Та що ви? Очманіти. Ми просто посеред пустелі. І спека звідусіль. Тупо пісок, спека. Тобі ніде дітися, ніде сховатися. Це що таке? Отакої. Що з ним робити? У пустені човен – це трохи тупо, як на мене. Так, і що робити? Найголовніше питання. Це такі чоловіки, а тут щось пішло не так. Вітаю вас у Перу. Здравствуйте. Здравствуйте. Ми знаходимося у пустелі Сечура. Щось я так і подумав, що ми у самій сраці світу. Христино. Так? Без чого ти не зможеш обійтися у житті? Без подорожей, екстриму. Це яскраві емоції, які мені допомагають перезавантажитися. Екстрим – це клас. Але щоб підносити його так ось на перше місце, не знаю. Костя, скажи, а твій список, він подібний? Він дещо відрізняється. Це близькі люди. Це кохана людина поруч, яка підтримує завжди. Це улюблена справа, якою ти надихаєшся щодня. Чому ваші списки так відрізняються? Так було від початку. Ми вже такі знайшли одне одного і... Поки не можемо притертися. Нам важко домовитися. Ніхто не хоче поступатися. Якось так виходить у нас. Тут, у пустелі, немає абсолютно нічого, що може відволікати вас від ваших стосунків. Ваш перший ключ знаходиться в оазисі, який ви знайдете посеред пустелі. Що за маячня? Це як? В пустелі знайти оазис? Саме там вам і знадобиться... Ось цей човен. Та це звучало як жарт якийсь. Човен нести. У спеку таку. На шляху ви зустрінете місцевих мешканців. Вони допоможуть вам зрозуміти, якою саме ношею є ваші стосунки. Я бажаю вам удачі. Дякую. Дякую. У пари є 2 години, аби дістатися до оазису, пройшовши 5 кілометрів пустелею за 50-градусної спеки. Піднімемося кудись на найближчу гірку і зверху подивимось. Ходімо. Нормально? Та таке. Як тягти цей човен? Спробуємо помінятися. Ліпше тут візьмемось. Вперед. О! Здається, нормально, так? Нереально важко. Скажене сонце, яке нагрівало пісок. Кожний крок ти вступаєш в окріп якийсь. Потім мені треба перепочити. Добре. Як тут перепочинеш? Тут, блін, на сонці стоїш. Засмажимося просто, якщо не будемо рухатись. Час впливає. Зупинятися не можна, бо ми не дійдемо тоді. Дуже жарко. Сонце дуже пече і дихати нічим. Пустеля – це реально якийсь кошмар. Мене вже це бісить.
О, води! Ола. Оля. Вітаю вас у пустелі. Я поставлю вам запитання про вашу сумісність. Якщо ви відповісте по-різному, вам стане важче. Скільки разів на рік ви хочете їздити у відпустку? Костюм мінімум. Це два? Так. Два рази? Так, що, сезону треба? Ні? На рік два рази мені достатньо. Два – це було дивно для мене. Я люблю подорожі, але у мене є речі, які важливіші. Це моя робота, моя сім'я. Ви відповіли по-різному. За це маєте покарання. А скільки? Брате, годі. Ми і так важко це тягли, а тут взагалі капець буде. Тепер 30-кілограмовий човен став важчим на 10 кілограмів. Ми не можемо його ворухнути. Типу, це просто... Це фізично нереально. Він реально став важким. Дуже багато сил, щоб бодай трохи його посунути. Костю, я щиро допомагаю, як можу. Пробачила, у мене більше немає сил. Я не пам'ятаю, щоб колись у житті я відчувала таку сильну спеку. Я про це розповідатиму нашим дітям. Треба спочатку пожити разом. І ось, саме такими фразами ти все і псуєш. Бо я намагаюся відкритися, сказати щось добре, а ти береш і огризаєшся. Треба пожити просто разом, щоб розуміти, що, як там, готувати разом, а так, які діти, ну? Ола. Ола. У мене для вас є питання про вашу сумісність. Яку домашню тварину ви хочете завести? Ні. Оближ, у мене ж вже є один кіт. Вона дуже часто їде. Кому лишати собаку? Поясни, прошу. Ось собака. Ти коли її вигулювати зібралася? Тебе немає часто вдома. Просто... Кому ти її залишиш? Та стривай, це ж мрія. Я можу мріяти навіть про єдинорога, розумієш? Не будемо прискіпуватися до моїх мрій. Питання яке було? Яку тварину ви б хотіли завести? Я б хотіла завести собаку. Окей. Усе, як ота. Дякую. Круто. У мене все всередині поникло. Я не розумію, звідки пішла ця агресія. Ходімо. Ні, договоримо, вирішимо цю проблему. Донесемо це, час пливає. Але проблему не вирішено, вона буде все одно ти висіти. Ти хочеш зараз стояти посеред пустелі, коли жарко, коли хочеться пити і оце, стояти, спокійно. Розмовляти? Можна сказати, Христюню, ми з тобою будемо йти і ні. Обговорювати це на ходу. Можна так сказати, спокійно, а не підвищувати на мене тон. Мені важко, а вона хоче просто поговорити зі мною. Та це взагалі прикол. У мене для вас ще одне питання про сумісність. Зібралися. Моє запитання таке. У якому місті ви хочете жити? Наша головна проблема – те, що ми не можемо з'їхатися в одне місто. На відстані це не стосунки. Скільки це протягне? Рік-два, ну, а далі що? От і знову. Так, знову туди ж прийшли. Рано чи пізно все одно хочеться перебратися до столиці. Я шалено люблю Одесу. Я б не хотів її міняти в Україні на жодне місто. Ми маємо про це просто серйозно поговорити.
бо так далі тривати реально не може. А я живу в Києві і не готова кидати столицю, щоб переїхати до Одеси. Я вважаю, що в Києві набагато більше перспектив, зокрема, і для нього. Серйозно? Можете йти до Оазису. Тепер човен важить майже 60 кілограмів. Я не можу це посунути. Ми вже дуже втомилися. Це було дуже важко і дуже жарко. Весь піт, що з тебе виходить, він моментально висихає. Просто на тобі. Я зараз просто знепритомнію. Я це взагалі не жартую. Я підніму. Тримай. Ходімо потихеньку. Ну, мій останній рвочок. Ну, ми маємо дійти, все це пройти. І в жодному разі краще не здаватися. Мені здається, бо це міраж. Я бачу людей. О, Боже, люди! Диво, це ось озеро, яке посеред пустелі. Я бачу воду. Кидай. Добрий вечір. Ну що, як вам ця освіжаюча прогулянка пустелею? Нам було про що поговорити. Бачите це озеро? Ваш перший ключ знаходиться саме у цьому озері. Клас. 3 години ти йшов на жирі. І ніби треба ще щось зробити. Ну куди ще? В озері розміщено 5 жовтих боїв. Під одним із них і захований ключ. Ви маєте рівно 10 хвилин. Час пішов. Весла? Гаразд. Тримай. Так. Ти ж допоможеш мені? 3 хвилини позаду. Так. Залізай. Так, добре. Гриби. Нума, разом. Нума і... Просто гребти, у нас руки і так болять. Я не могла пальці розжати. У мене зараз відвалиться рука. Тримаю. Тягни. Тихо. Не по голові. Камінь. Камінь? Гаразд, до біса його. Швидко відкидаємо його і нумо плести, бо час таки спливає. Тягни. Тягни, тягни сильніше. Камінь. Камінь? Так. Розвертаємо. Залишилась остання хвилина. Просто камінь? Є ключ? Є! Є! Візьмеш? Ось це. Тримаю. Найголовніше – ключ. Я вітаю. Перший ключ ваш. Дякуємо. Дякую.
Після тріумфального першого випробування задоволені Христина та Костя рушають на екскурсію лімою. Я сподівалася подивитися, як живуть місцеві. Атмосферненько, слухай. Якісь бараки незрозумілі, але все одно цікаво. Кізочки! Ух ти! Ходімо дивитися на кіз. Ходімо. Потискати когось мені закортіло, як зазвичай. Привіт! Дивись, маленьке козенятку. Привіт! Бека! Заберемо з собою козеня. Боже, що ти хочеш забрати все? Та блін, я люблю тварин і хочу всіх з собою забрати. Я, скажімо, відповідальніше ставлюся до цього. Тобто, якщо я заводжу тварину, я не можу його потім комусь віддати, передарувати. От вона може віддати, щоб вона жила у друзів. Доброго ранку. Доброго. Здравствуйте. Ви не живете разом. Які у вас є сумніви щодо спільного побуту? Хотілося б зрозуміти, чи зможе педант ужитися з таким більше таким трохи хаосом. Він прискіпується іноді до якихось дрібниць. Я можу собі дозволити не наготувати їжі, не завжди поприбирати в квартирі. Три рази на тиждень мені не треба влаштовувати генеральне прибирання, яке іноді влаштовує Костя. Я не хочу витрачати на це час. Я люблю порядок, і щоб все лежало на своїх місцях. Вона може залишити де хоче речі, посеред кімнати якісь лежать там, знаєш, кілька днів. Мене це бісить. Людині творчі, потрібні нові емоції. А як вони з'являтимуться, якщо ти живеш дуже організовано? Треба бути менш педантичним, ось і все. Простіше. Ну... Поки у нас не ладнається. Що ж, сьогодні у вас буде можливість приміряти спільний побут. Емілія, Вальтер, знайомтесь, це родина Чавес. У нас із чоловіком велике господарство. Кури, кози, город. Ми щодня мусимо працювати з ранку до ночі. Та ми вміємо ділити обов'язки і тому ніколи не сваримося. Ви сьогодні повинні виконувати усі прохання родини Чавес. О. Ми зустрінемося з вами ввечері, і я перевірю, чи все вам вдалося. Для мене це виклик самому собі – спробувати, як люди поралися з цим раніше, без всіх цих зручностей. Найперше доручення від Чавесів – здоїти кіз. А ось наші кізочки. Ти ось так тримаєш козу. Тримаю. Дивись, я ось так тримаю. А ти, дівчино, отак її доїш. Ось так. Починайте. Вставляй. Я ніколи раніше майже не торкався кіз. Мені було самому цікаво, як це робиться. Тихо, чого ти, да? Костю, у мене не виходить. Ну, та візьми за цицьку і смикай. Я боюся її просто зробити боляче. Та не зробиш ти її боляче. Для кози це нормально, бо це постійний процес. Тихо, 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 тихо. Тихо, блін, стій. Ні, треба її відпустити, бо я так... Він знає, як чутливо я до цього ставлюся. Оберігає мене від історій, де з тваринами щось погане відбувається. І тут таке. Пробач, кізенько, якщо я роблю тобі боляче. Я дуже, дуже ніжно стараюся, правда? Та ти активніше за цицьку її треби. А то вже спина болить тримати її раком. Менше розмов. Я люблю більше справи. Тобто є завдання? Бери, виконуй його. Я просто ще перебираю її, розумієш, весь час? Перебирай активніше, у мене спина болить Костю, її тримати. Костю, не обурюйся. Та, блін, не розмовляє, перебирай, прошу. Зараз сам це робитимеш, стоїть козу тримай. Ти, ліпше чави її цицьки. Я хочу якоїсь підтримки, бо я стараюся на максимумі. А він ще на тебе кричить постійно. Ну, мо дої, блін, ти її вже. З лівого немає, але там повно молока. То з правого боку, блін, дої. Ви що, досі кіз не закінчили? Скільки у тебе там молока? Геть мало. Просто перелякали усіх цих кіз, і врешті-решт у відрі виявилось ось так молока. Гаразд, може хоч обід смачний приготуєте? Спершу треба спекти коржики.
Дівчино, ти кладеш усі складники в миску і вимішуєш тісто. А ти, хлопче, нарубай дрів для печі, у які коржики пектимуться. Це жерстяк. Я думав, що там принаймні буде пилка або сокира, але я офігів. Оскільки там було треба молотком розщеплювати, це жерсть. Як я готуватиму? Де ж феншуй, тиша? Насолоджуйся. Дерево дуже сухе. Дуже важко вбиваються туди ті кілки. До якої консистенції його мішати? Потихеньку, та щоб логічно. Грудки не утворювалися. Та логічно, щоб грудочки не утворювалися. Гаразд, чекай. Я певна, що є якісь лайфхаки, яких ми не знаємо. Якесь зілля я просто варю. Блін, це нереальна праця взагалі щодня. Я думала, що йому потрібна емоційна підтримка. Я його зазвичай на щось завжди перемикаю. Дивись, зараз зроблю собі такі помпони з тіста. Робитиму так. Костя, Костя, ти зможеш! Хоче просто поговорити зі мною, щоб я не нудьгував. Але мені там ніхріна не нудно. Я можу бути орангутаном. Ти не дивися, я ж тебе розважаю. Чим я займаюся, як не тебе? Ну, Котю, я ж для того, щоб ти не нудьгував, розважаю тебе, а ти знов буркотиш. Мені зараз так нудно, я не знаю. От сижу, думаю, чим мені зайнятися? Я можу зліпити вже гору з тіста. Ня-ня-ня. Гаразд. Тик-тик-тик-тик-тик. Моя спина стала непридатна. Хочеш мені сьогодні масажик зробити? Все, не дивись на мене. Хочеться бачити поруч людину, яка намагається трохи серйозніше до всього ставитися. Не постійно тільки в своєму світі жити якомусь. Усе, я роблю маленькі пундики. Це ж схоже на коржик? Схоже, наче. Ми засунули ці коржики на деці. Є. О, Боже. Відчуття, наче кислотою в очі дали. Я плачу через хліб. Зараз я цю колоду перенесу сюди ближче. Почекай. Ви що, поставили коржики у такий великий вогонь? Вони ж згорять. Який жах! Всі коржики згоріли. Через те, що сильний жар, тісто почало швидко готуватися і згори пригорати. Так, соромно, погоріли трохи. Ми просто знищили продукти. Було дуже соромно. Дам вам ще один шанс приготувати основну страву. Тут є овочі та яловичий шлунок. Має вийти першокласне рагу. Постарайтеся нарешті. Цур, я буду чистити горох. Ти вже можеш починати щось, а не базікати. Горошок найпростіше його клацати. Замість того, щоб взяти ножики, допомогти мені швиденько начистити. Не знаю, я поки почистив картоплю, моркву, тут кілька горошин назбиралося. Типу, ти більше за мене працюєш? Так. Я роблю. Я бачиш в процесі. Ти її почистила? Я про неї подумала і відволіклась, пробач. Він такий буркотун, він сам себе накручує, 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 а потім він геть не в гуморі. Блін, ти, якщо звісно, без образ, початку, але, блін, елементарно. Ти можеш береш? Не доробляти за мною. Прошу, ти візьми іншу. Ти просто береш і чистиш, ось, і все. Почистити моркву. Не знаю, немає хлопець казати, як це робиться. Це ж елементарно.
Я не знаю, як ти збираєшся зі мною жити тоді. Так само приходитимеш на кухню, контролювати, що я роблю? Я не хотів би, скажімо, їсти з якоюсь лушпайкою суп. Ну, якби це... Ніколи в житті ніхто мені не казав, що я якось погано готую. Я просто подумала, ось цей шлунок, я візьму його, блін, розріжу, а ти сиди, блін, свою грьобану картоплю ріж. Воно жахливо смердить. Ще навколо нього ці мухи. Я його не торкатимусь. В сенсі? Звісно, торкатимуся. Я не можу, він смердить. А мені було принципово. От я б хотів, щоб вона показала, що вона зацікавлена в тому, щоб робити щось разом. Мене знудить, якщо я почну це різати. І що тут такого? Його люди якось їдять. Добре промити, порізати і все. Ну, я сподівалася, що він все-таки скаже, Христюню, я не хочу, щоб ти ось в цьому лайні порпалась руками. Краще я це зроблю. Годі, я тебе прошу, блін. Ти охренів зі мною так розмовляти? Ти в сім'ї теж так сказав би? Мамі би сказав так само? До чого тут мама? Я швидко шаленію, коли зачіпають найближче, найдорожче. То що, блін, мамо, чого чіпаєш? Ти що, взагалі, ти роби. Вогнище розпали. А м'ясо само себе різати буде. Образа величезна, коли тобі хочеться плакати, бо я не заслужила такого. Я вже злий, я втомлений за цілий день, і постійне ось це крапання мені вийло мозок. Ви що, досі нічого не приготували? У мене вже терпець уривається. Ідіть звідси, на річку прати. Старалися, старалися, та й в калюжу сіли. Річка ген-ген прямо. Алло. Візьмеш? Я не в гуморі після того, як ми тут щойно посварилися. Ти вважаєш, що ми з тобою нормально так спілкуємося? Ти мене послав? Ти ж наче для цього щось зробила, щоб я тебе послав. Ти би так і з сім'єю тебе послав? Розмовляв? Ти мені не сім'я. Тобто я якась... Ледь не стороння людина, просто дівчина. Ми з тобою не одружені, ми з тобою навіть не жили разом, щоб якось сказати сім'я. Яка сім'я? Про що ти кажеш? Тобі для сім'ї треба штамп в паспорті поставити? Ні. А що тобі треба для цього? Пожити з людиною, щоб я був впевнений у людині. Угу. Це все звучало так, ніби він мене не розглядає як потенційну, принаймні, наречену. Але мене це не влаштовує. Я собі такого не дозволю сказати. А я собі дозволю. Молодець. Я думаю, це недовго триватиме. Ліпше, напевно, це прямо сказати. По суті, це правда. Після сварки останнє завдання Костя та Христина виконують мовчки. Добрий вечір! Підіймайтесь до мене. Ах, клас. Сонце вже фактично сіло. Сподобалось працювати разом? Дуже нервово виходить. Було дуже складно. Ви зовсім різні люди. На жаль, сьогодні вам це теж заважало. Родині Чавес довелося після вас все переробляти. Сьогодні цей ключ я не можу вам дати. Ну, він сказав все по факту, як і було. Так, це справедливо. До завтра. Щасливо. Я дуже сподівалася, що він повноцінно вибачиться. Ходімо. Але вибачень жодних я не почула. Для нього нічого не відбулося. У Лімі новий день. Та Христина досі може думати лише про вчорашню сварку з Костею. Яка краса тут. Я чекала, що ось-ось ми почнемо про це розмовляти. І ось-ось він вибачиться, і все буде нормально. Ти як після вчорашнього? Та в мене крепатура нереальна. Коли прокинувся, взагалі ледве став з ліжка. Але ми просто вдали, що нічого не відбувалося. Я не хотіла починати знову цю розмову. Я хотіла, щоб ініціатива була від нього. Hola! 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 Bienvenidos.
Це якийсь закликальник. Він найімовірніше щось рекламує. Меган! Меган! Окей. Якісь черепи, якісь незрозумілі частини тварин. Стрьомно було. Пало, палито, санто, куйда, міс амігос. Лівало сімпре пор ла сенда дель бієн. Сігано адаланте, пор сімпре, пор сімпре, пор сімпре. Те рогамос, те імплорамос, те педімос, те рогамос а ті. Що зараз буде? Духів, демонів викликатимемо або що? Я нажахана. Я ніколи вам не була так рада, як зараз. Вітаю вас. Це Віктор, перуанський шаман. Мої настоянки лікують не лише тіло, але й в першу чергу душу. Як добре ви знаєте одне одного. А Костя достатньо закритий. Він дуже мало про себе розповідає. І він не дуже уважно слухає, тому він теж про мене. Не знаю, мені здається, я знаю Христину. Але не певен, наскільки добре. Ну тоді давайте просто перевіримо, чи так добре насправді ти, Костя, знаєш Христину. Ой, лихо. Напередодні Христина відповіла на 11 запитань про свої звички та вподобання. Аби отримати ключ, Кості потрібно відповісти на 6 запитань так само, як і Христина. Кожного разу, коли ти помилятимешся, Христині доведеться скуштувати одне з цих чудових зілля. Мені страшно, я не хочу це пити. Це якісь... Фу, я навіть боюся уявити, що це. Вони були всі різного кольору, на одному зверху лежала якась незрозуміла лапка, на іншому – голова крокодила. Одна склянка вкрита товстим шаром жиру. Не найприємніше видовище, і пахнули вони теж не дуже. Костю, мені вже не смішно. Я тобі серйозно кажу. Ти що, я нервуюся? Скоріш за все, він зараз почне перейматися і забуде взагалі ледь не моє ім'я. Отже, перше запитання. У якій країні мріє побувати Христина? Вона розповідає постійно про багато країн, де вона була, ще щось. Складно було вловити серед всього, куди б вона хотіла поїхати. Ну ж, бо це просте питання. Японія. Правильна відповідь. Вітаю вас. Дякую тобі щиро. Я дуже хочу побувати в Японії. Мені здається, зовсім інший такий світ. Ну, добрий же початок. Друге запитання. Назви головний комплекс Христини. Дуже просте питання. Будь ласка. Я цього взагалі не пам'ятаю. От чесно, щоб вона саме це говорила. Вага. Твоя відповідь? Я думаю, що це те, що вона маловажить. Христино, це правильна відповідь? Так. Так. Я завжди кажу, що я дрижче маловажу. У мене через маленьку вагу постійно якісь проблеми. В мені ніколи немає 40 кілограмів. Мені дієтолог забороняє займатися спортом. Я постійно калічуся, бо маленька вага. Дякую, дякую, дякую. Приємно, що їй не доведеться це пити. Костю, третє питання.
назви три речі, які Христина завжди бере з собою в подорожі. Це може бути з одягу щось. Не знаю, сукні там, прикраси. Я поникла. Попасти три рази правильно – це неможливо. Фотоапарат вона бере з собою. Подушку. З єдинорожком. Синя. З єдинорогом. І? Телефон. Я приймаю подушку, єдиноріг, фотоапарат і телефон. І зараховую її, як правильно. Ти мене так зараз здивував. Я прямо раділа. Це такий вже добрий розгін і заявочка на перемогу. Подушка – це наплічник. У неї окрема сторінка в Інстаграмі. У твоєї подушки окрема сторінка в Інстаграм? Ну, у неї просто більше 30 країн, які вона відвідала. У неї вже більше підписників, ніж у Кості. Це така тревел той. Рюкзак з єдинорогом. Вибачте, це піпець. Людині 30 років і таке відчуття, наче це моя донька або щось таке. Ви готові до наступного питання? Так. Готові. Яка улюблена поза Христини у сексі? Та ну. А це я знаю. Це легко доволі таке. Доггі стайл. По-собачому. Не знаю, як інакше описати. І це правильна відповідь. Я не хочу про це говорити. Це ж особисте, це між двома людьми. Ось. Змінимо тему? Скоріше. Приємно те, що ми все-таки вириваємося вперед, і їй не доведеться пити це. Наступне питання. Яким екстремальним видом спорту мріє займатися Христина? Я йому розповідала про це багато разів. Сноуборд, серфінг, вейкборд. Ти просто всі називаєш, які знаєш, Костя, один. Послухай уважно питання. Він просто не зібраний. Він панікував. Твоя відповідь? Серфінг, не знаю. Я зараховую цю відповідь. Але, на жаль, вона неправильна. Парапланеризм. Параплане чим? А як я мав це знати? Я не знаю, чому вона це назвала. Немає здогадок. Ми багато просто розмовляли про серфінг, я пам'ятаю. Так, але я цим і так займаюся і мрію я робити те, що я ще ніколи не робила. Блін. Випий ось цю настоянку на ембріоні лами, і ти відчуєш, як твоя душа затанцює танець океан. Вона настояна на мертвому дитинчаті тварини. З огляду на те, як я ставлюсь до тварин, це було дуже жорстоке випробування. Я чекала, що він просто зупинить випробування. Пий, маленька. Пий, маленька. Просто підтримав. Боженька, просто. Як... А як я можу тобі сказати, якщо спокійно... Костю, я зараз пів що? Якусь гидоту. Що я можу зробити? Ти міг би хоча б вибачити, я не що ти неправильно відповів. Я не буду вибачатися. Треба простіше питання написати. Параплани чим займатися? Даруйте мені. Ось так. Почали просто нагрібати якісь флешбеки з попереднього дня, коли теж я була винувата у всьому поспіль. Thank you.
мене просто до горла щось підступило. І це було не через те, що я п'ю якусь гидь, а через те, що він просто взяв і перекинув усю відповідальність на мене. Це дуже, дуже неприємно. Наступне питання дуже просте. Костю, скільки підписників у Христини в Інстаграмі? Я знаю. Якби я на її сторінку заходжу часто. 250 тисяч. Так. Мені було... От правда. Тут було вже байдуже. Чому ти засмучена? Пусте. Все нормально. Річ у його реакціях на все, що відбувається. Мені потрібна якась елементарна, напевно, підтримка. Вона увімкнула свою акторку і хоче зіграти маленьку дівчинку, типу її тут ображають або ще щось. Я не розумію, в чому тут проблема. Ну, як би там не було, це п'ята правильна відповідь. І до ключа вам залишається лише один крок. Наступне питання. Воно може стати останнім. Який твій вчинок розчарував Христину найбільше? У нас не було особливо якихось глобальних сварок, щоб прямо розчарувати. Нічого. Це твоя відповідь. Так. Це неправильна відповідь. Ваша вчорашня сварка стала розчаруванням для Христини. От ти розчарувалась? Ти розумієш це слово розчарування? У людині. Просто... Те, що було вчора, це переходить межі, якась така річ. Стривай, що сталося? Ти вважаєш? Так, я підвищив трохи голос, бо ти мене вивела, і що? У моєму житті такого не стається зазвичай. Мене оточують якісь дуже світлі, дуже теплі люди, які не дозволяють там послати близьку людину. Ніби вона живе в якомусь іншому паралельному всесвіті. То ти просто дала привід і додала оливу у вогонь. Піди довбани в стіну, якщо в тебе агресія. Тобою? О! А чого я маю бити стіни? Оце так. Серйозно, це найстрашніше, мені здається. У стосунках, навіть коли жартують на такі теми, як взагалі можна про таке думати і сказати таке близькій людині? А чого там ридати? Я не розумію. Не знаю, мені здалося це нещирим. Вона мене хотіла виставити злим, жорстоким. Продовжуємо. Тобі зараз допоможе зілля з головою крокодила. Воно додасть тобі мужності. І що, що це? Пробач, малюче. Був би ти живий, я б забрала тебе додому. Вже не було емоцій, я була ладна пити, бо дещо мені вже було по... Ой, добре пішло. Наступне питання. Якою якістю в собі Христина пишається найбільше? Любов, турбота. Твоя відповідь? Любов до тварин. Це відповідь неправильна. Цілеспрямованість. Я знав це. Просто у мене це вилетіло з голови. Перше, що спало на думку, те, що вона от транслює на інших людей. Я розумію, що в принципі моєї провини тут немає. Що мені пити? Тобі потрібно відновити душевну рівновагу. Найкраще в цьому допоможе настоянка на жирі перуанського єнота. Я не можу. Я дуже люблю єнотів. І тут тобі пропонують випити коктейль, в якому стирчить лапа єнота. Прошу вас.
Молодець, герой. Виправив ситуацію. Мені довелося це все одно пити. Після тріумфального початку Костя одна за одною дає неправильні відповіді. Невже пара знову не отримає ключ? Костю, назви кількість країн, у яких побувала Кристина. Він відповість правильно, навіть я сама не точно знаю. 24. Сімнадцять, двадцять два, двадцять чотири. У мене всі ці цифри почали в голові просто мішатися. Давай швидше, прошу тебе. Зараз, зараз. Три, два, один. 22. Ну це чудо, але це правильна відповідь. Класне відчуття, що все-таки я її знаю. Ти дав 6 правильних відповідей. І цей ключ по праву ваш. Дякую. Ми отримали ключ, я можу вийти? Мене ключ не потішив, не в цьому ж річ. Річ у стосунках між нами, які щойно проявили себе з неочікуваного боку. Пробач мені, прошу. Ти отримав ключ, молодець. Ну що ти? Ну чого ти? Ну, я сиджу тут, блін, п'ю якусь гидь. І замість того, щоб мене підтримувати, ти мене вичитуєш. Це нормально. Тобто ти дивишся тільки на негатив, а те, що позитивні якісь моменти ти не розумієш? Костю, ти бачив, як я це п'ю, як мені... Мені страшно, мені це все не подобається, ти міг це просто зупинити. А ти не хотіла дізнатися, наскільки я тебе добре знаю? Ти знаєш, я, напевно, би більше оцінила би твій вчинок, коли ти все це зупинив, ніж те, що ти мене добре знаєш. Ось так от. Пара, які живуть разом довгий час, не можуть відповісти на ці питання. Так, щиро тобі дякую, що ти добре мене знаєш. Підійти, обійняти, сказати, що все буде добре, це не змінить ситуацію. Він наговорив забагато зайвого. Ходімо звідси, ходімо. Їй було зле через те, що вона випила не зовсім приємні речі. Нехай вона охолоне трохи, заспокоїться, і тоді ми вирішимо все, і все буде окей. У Лімі минула ніч, і Костя лише вранці вирішив поговорити з Христиною. У нас сьогодні ціле випробування, треба якось спілкуватися. Я трохи охолов. Я підійшов одразу миритися. Привіт. Привіт. Ти як? Нормально. Я була дуже втомленою після вчорашнього дня важкого, моїх сліз, істерик. Я хотів попросити пробачення, бо ми вчора так закінчили день. Мені вкрай неприємне те, що сталося. Ти просто вчора почала доливати оливу до вогню, і тому я почав гарячкувати. Котю, ми з тобою маємо бути вдвох проти всього світу, а не одне проти одного. Саме так, тому я тобі кажу. Пробач мені, я вчора помилився, і я би хотів, щоб у нас все було сьогодні чудово. Та я не можу взагалі на нього довго злитись. І я знаю, що Костя дуже запальний. Пробач мені. Ходімо погуляємо. Ходімо прогуляємося. Боже, за стільки днів ми нарешті вибралися. Так. Дуже багато було якихось графіті. Різнокольорові будиночки. Усе теж дуже кіношне. Ось і приїхали. Ну, понеслося. Так все добре починалося. Доброго ранку. Доброго. Доброго. Костю, тобі взагалі подобається, що твоя дівчина – публічна людина. Вона має багато підписників в Інстаграмі, і багато людей стежать за кожним її кроком.
Я не проти цього, якби так. Але, звісно, є такі моменти не зовсім хороші. Я думаю, так виставляти все своє життя на показ, просто йти казати, я там зараз їм, я покакав або я ще щось, це цілковита маячня. А ти сам прагнеш до публічності? До популярності? Якби прагнув, напевно, більше би якось піарив себе в інстаграмі. А так я цим практично не займаюся. Він підзабуває на свої соцмережі, і йому, як тату-майстру, звісно, ліпше було б трохи більше себе там піарити. Так, але у мене є плани свої розписані, які я поступово втілюю. Тобто це не означає, що у мене немає цілей або ще щось. Я постійно стараюся... Та ніхто не хоче виходити з зони комфорту. Сьогодні я б хотів вам дати шанс проявити ваші таланти разом, при цьому допомагаючи і підтримуючи одне одного. Знайомтеся, це Хорхе. Він піар-менеджер перуанської туристичної агенції. І в нього є для вас пропозиція. Я хочу, щоб ви зняли коротке відео, аби привабити туристів у Перу. Це відео повинно бути зрозумілим людям, у кожному куточку світу, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють. Сьогодні ввечері ми з Хорхе з вами знову зустрінемось. Мені дуже цікаво подивитися на результат вашої спільної роботи. Дякую, будемо старатися. Я чекав, що ми впораємося, порвемо, бо Христина все-таки блогер. Вона знає, як все це монтувати, бо я в цьому взагалі не тямлю. Цей реквізит ваш, можете його забрати і сміливо починати. Та-дам! Ух ти! Я зараз залізу. Я маю пройнятися реквізитом. Із реквізиту були національні якісь речі. Картопля, кукурудза різнокольорова, накидка, підстилка і ще щось подібне. Що це? Лами з лами! Щоб захищати? Лами з лами! Це, я думаю, ми ходимо пончо. Тепер разом, це може бути пончо або що. Сподіваюся, мій єдиноріг ревнувати не буде. Можна буде так зробити. Я візьму, вдягну маску, вдягну, може, пончо. Візьму якесь брязкальце. Це жахливо. Просто буде так іти, трусити на фоні. Ну, а чому ні? Перегочимо, слухай. Боже, гаразд, гаразд. Жодної естетики, я зрозуміла, у нас мало часу. Ну, дивись, розкажи ідею. Може, тоді я пропоную такий варіант. Я не знала, що з цим робити. Я не звикла працювати з реквізитом. Гаразд, фільмуємо красиві картинки просто. Це типу, що є в Перу, припустимо. От кожний атрибут якось обіграти по-своєму. А потім в кінці, може, загрібає ось це все такий, знаєш, щасливий. Встає і крутиться. Взагалі, це просто якийсь укурений чувак, який радіє картосі. Чому укурений? Костя взагалі в цьому плані. Він нічого ніколи не знімав сам, він нічого ніколи не монтував. Нехай головним героєм тоді буде шаман. Хай буде. Ну гаразд. Вона була проти моїх ідей, тому я думаю, я тобі поступлюся, окей. Учора я там частково схибив, і сьогодні я піду на поступки. Ти сидітимеш як якийсь шаман і викликати стій, якийсь стій. Предмет. Ти клацатимеш, вони з'являтимуться. Тобто у нас буде хвилина просто того, що я сиджу і викликаю? Так, картинка буде непоганою. Як це привабить туристів? Це творчий процес. Має прийти якесь натхнення. А на такому стресі вигадати якусь ідею, це все не ліпити. Це було дуже складно. Хтось може візьме... Гаразд, ми почнемо фільмувати, а Перу, потім вигадаємо, як щось. Закінчити, добре? Ну, блін. Так. Ну, ми просто побудуємо від початку до кінця, щоб ми йшли поступово. Я вже втомилася, я вже не хочу. Ліпше завтра. Давай завтра. Ходімо. Ні, так не можна. Чекай. Ти маєш підтримувати. Починає виридувати. Ну от, нити на рівному місці, і ти не знаєш, як з цим боротися просто. Ти продумала це? Ти розумієш, коли вони Ні. мають з'явитися? Ти не продумала? Не продумала я. То зараз продумаємо, розпишемо, щоб у нас був сценарій. Що ми робимо від А до Я. Ми зараз нафільмуємо якоїсь... Воно не буде продумано, як склеїти я те, як те. Я так не можу, те. Я творча дівчинка, у мене ну. Іди сюди. Усе творчість, нумотворчість, думати. Костя був дуже хороший, дуже турботливий. Я розслабилася, я була така рожева шмаркличка. Ну, я буду генератором ідей, а ти робитимеш усе решту. Я не можу робити усе сама і сама Домовилась, ти генератор ідей. Бос, що робити? Фільмувати красиво.
Я просто розумію, що я її не переконаю, бо вона вмикає маленьку дівчинку, ось цю. А дівчинці 30 років, і мозок десь там є. Кажи, що робити. Та чому ти не розумієш? Можна я дістану свій мозок і пересаджу тобі в голову, щоб ти зрозумів, що я хочу? Не було цільної картинки в голові. Тобто Христина мені не може пояснити її. І я не розумію, що робити. Кажи, що робити. Ось, якщо я не розумію, кажи от. Ти йди, встань там, вийди в цьому костюмі, зроби те і те. І я це зроблю. Зроби усе. Зроби так, пере... щоб було красиво. Робимо швидесенько. Це саме. Ми почали фільмувати, не придумавши. Хоча я розумію, що це помилка. Сідай. Що я роблю? Спочатку пошаманиш і покажеш, що там є квасоля. Стоп, не рухайся. Тобі ось сюди кладу кукурудзу, і ти потім покажеш, що є кукурудза. Почали. Ти покачане ще. Покажи нам кукурудзу, що типу, Перу може подарувати людям кукурудзу. Поклади ще раз її. Ще раз клади. Просто махни на неї рукою і замри. Покажи, що є чорна кукурудза. Усе. Зараз ще покажемо декілька предметів і... Поїхали. І замри. Я тобі покладу спочатку тільки алкоголь сюди. Замри. Усе, вперед. Ти радий, що вона є, і ось типу покажи. Добре. Погледь, ламу, лама має потрапити в кадр. Просто покудлать її. Вперед. Так тупо зараз. Я не розумів, до чого це призведе. Усю концепцію цього всього відео. Стоп. Прибирай це все. Можеш зняти поки маску. У цьому жарко. Відео зняли буквально з двох дублів. Увімкни з першого. Це такий абсурд взагалі. Люблю абсурд. Мені не подобається. Ось я не розумію просто, що там і як. Був би я туристом, я б, напевно, не второпав. Просто я на сонці, у мене немає вже жодних варіантів, жодних ідей. Ну, може, в цільному відео воно буде зрозумілішим, що це все. Добре. Так. Та що я вже казатиму, бо скільки часу минуло на це все ми витратили. Але все одно таке відчуття було, що це не те. Що на це скаже ведучий та замовник? Ми з Хорхе хочемо вже переглянути це відео. О, Боже. Це наше бачення. Це альтернативна реклама. Я митець, я так бачу. Чому ні? Творчість творчістю, але у нас є замовник. Зараз найважливіше – це те, що скаже Хорхе. Я взагалі не розумію, що на цьому відео відбувається. Жоден турист не здогадається, що йдеться про Перу, і з такою рекламою ніхто в нашу країну не приїде. Ні. Якби я був замовником, я б теж сказав, типу, друзі, ну це чос. Я сподівався, що ви вразите Хорхе. Але результат... Завдання було зробити класне відео. На жаль, сьогодні вам це не вдалося. Цей ключ лишається у мене. До завтра. Сьогодні я здебільшого йшов на поступки. Ключ – це що, а стосунки зберегти важливіше? Я думаю, що нічого страшного. Мені сьогодні було важливіше подивитися на його поведінку, ніж, мабуть, виконати завдання. Костя зрозумів свою помилку, він готовий стримуватися. Він працюватиме зі мною разом в одній команді, і ми не будемо діяти одне проти одного. Костя та Христина пройшли 4 випробування. Попереду найважче – 5. Випробування правдою. Костю, Христино, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Як настрій?
напружений. Ви взагалі довіряєте одне одному? Не можна бути впевненим в людині на 100%, тим паче, коли ти на відстані. Ревную його до його клієнток, які потім йому починають писати. Костя працює тату-майстром, і серед його клієнток багато привабливих дівчат. Я би так не ревнувала, якби ти не набував ці татуювання на усіх голих бабах. Це полотно? Я у нього в телефоні можу знайти фотки татуювання на статевих губах у дівчини. Портфоліо? Хай будуть, не знаю. Давайте перевіримо, чи є підстави для недовіри і для сумнівів одне в одному. Костю, ти перший. Готовий? Ні. Тоді починаємо. Ви вважаєте, що варті красивішої жінки, ніж Христина? Так. І це правда. Просто жерсть. А чого ти зі мною? Бо я хочу бути з тобою. Ну, мені з тобою добре. Це цікаво. Тобто є дівчата, які йому подобаються набагато більше за мене. Можливо, чекає якусь красивішу. Чому ти так відповів? Мені з нею добре, і я не шукаю заміну. Зовнішність відходить трохи вбік. Давайте просто продовжимо. Костю, що це за дівчина? Це моя клієнтка. Написала, що хоче татуювання, хтось порадив мене. Гарна. Так, це красива. Це той типаж, що йому подобається. Татушечки, чорне волосся. Так, це для мене болюча тема. Його клієнтки на його роботі, нумо дивитись. Дивимось далі. Хеллоу! Як доїхала? Та наче нормально. Ходи, я тебе обійму. Привіт. Ти ж не тактильний. Це мій хлопчик його. Обіймає якась дівчинка. Я ж не сам поліз. Я в цьому нічого страшного не бачу. Дивимось далі. Оце? Отже що, починаємо тоді? Я думаю, що мені робити з джинсами? Це мені їх знімати? Так, звісно. Еть. Вперед. Ось так от, а? Хоч хтось мене погладить. Ми ще тільки почали. Мені не подобається. Я дивлюся, як він фліртує з кимось іншим, якесь спілкування грайливе. Це етика така. Цікава етика. Це приємна симпатія така. Тобто людина мені симпатична, красива і все. Тобто нічого більше ти собі не дозволиш. Подивимося далі. Це навіть приємно. Мазохістка чи що? Я? Так. Реально. Воно так вібрує. Що, відчуваєш? Так. Чутлива КП. Гаразд, промовчу. З моєю фантазією збоченою. Ви фантазуєте про секс зі своїми клієнтками? Ні. І це брехня. У нього є дівчина, з якою є секс. І ти потім собі уявляєш секс з кимось іншим? Це, звісно. Сподіваюся, ти фантазуєш про секс з ними не під час сексу зі мною. Я не фантазую. Тобто у мене немає думки, щоб прийти додому і думати про когось іще. Ну таке. А до тебе часто клієнти залицяються? Буває. І як ти з цим пораєшся? Чи тобі приноситься задоволення, так? Я якби просто розумію, що це робота і
Я тримаю себе в руках, скажімо. А важко, так? Ні, зрозуміло, якби... Просто поки є стосунки, я... скеля. Він сказав. Фух. Тобі полегшило? Він хоча б озвучив, що є дівчина. Я думала, він взагалі не скаже. У мене з дівчиною дуже стосунки, що я вже... Відпадає все бажання? Перегорів. Я навіть не знаю, чи хочу я ці стосунки вже. Просто останнім часом все частіше, знаєш, якісь там непорозуміння, сварки. Мислююся, типу, це все треба? Типу, зануритися в роботу і все, пішло воно все. Навіщо ти сторонній людині розповідаєш про те, що у тебе відбувається в стосунках? Це скидалося на натяк, що вона може діяти далі. Дівчина, начебто у нього тимчасова якась. Так, я сказав, що у нас все хріново. На той момент у нас були хрінові стосунки. Просто хотілося поділитися з лівою людиною, яку ти вперше і востаннє бачиш. Просто від того, що ти виплеснув інформацію в нікуди і вона пішла, ні, то ти проблема, можеш поговорити зі ціною. З тобою вирішувати. Вона не знає передісторії, вона не дасть тобі жодної поради, вона ніяк не повпливає. Це а може ти вона саме? Дасть якусь пораду, вона як не стороння знає. Людина. Дивись далі, окей. Гаразд. У моїй голові це звучить зовсім інакше. Мені здається, що він її собі просто залишав як запасний варіант. Ти готова дивитись далі? Так, так. Дивимось. Що, фоткаєш мене? Ближче до стіночки, якщо можна. І на відосик. Фільмуй. Молодець, слухай, витримала. Все добре. Все, тепер я твоя фанатка. І ще одна. Якісь питаннячка будуть, у разі чого пиши? Звісно, писатиму. Хто б сумнівався. Усе, щасти. Бувай. Щиро тобі дякую. Бувай. Витримав мене. Ну що, татуювання набили, все нормально. Якщо адекватно на це дивитись, ніби нічого не сталося. Я побачила, що попри те, що дівчинка красива, вона відкрито фліртувала, він тримався достатньо гідно, він був просто на роботі. Ну це ще не кінець відео, насправді. В мене ще є, що тобі показати. Ти готова? У вас був секс з клієнтками за період стосунків з Христиною? Ні. І це правда. О, Боже. Добре. Усе, мені треба довіряти. Я тобі це казав. Поки у мене є дівчина, я не буду жодні ліві рухи робити. Усе нормально, усе нормально. Це кінець відео? Ні. Ви кохаєте Христину? Ні. І це однозначна правда. Ну так. Чому для тебе це такий шок? Для мене це важливе слово, і я його просила не зізнаватися мені в коханні, якщо він не буде в цьому впевнений. Ти мені ці слова казав. Я тобі сказав тоді в супермаркеті один раз це. Воно випадково вирвалося тоді. Я сказав, а потім думаю, типу ляпнув. Закоханість так, але кохання не знаю, блін. Я не певен, я не знаю, чи відчував я взагалі це почуття. Ляпнув. Так. Не знаю, як на таке реагувати правильно. Напевно, правильно просто взяти і послати нахрін. Костю, у мене більше нічого на тебе немає. Насправді. Христино. Залишилося твоє відео. Мені дуже цікаво. Увага на екран.
Ти в куртці червоненькій такій? Дивись, ось я тут. Привіт. Боже, яка ти маленька. Так. Христино? Так. Хто це? Репер. Він записує треки, і йому треба зняти відео. Він пропонував мені зняти відео. Це ділова зустріч. Так. Вмикаємо будь-який трек. Так. Абсолютно будь-який танцювальний. Фільмуємо. Одне відео якесь. Це дуже-дуже прикольна штука. Слухай, ти маленька, але... форми у тебе, звісно. Бо я просто пропорційна, ось і все. Це ж не ділова зустріч. Так, це спілкування. Ну, якби. Взагалі ділова зустріч і це трошки... Просто легке спілкування. Мені на той момент бракувало якоїсь уваги, напевно. Сидите і балакаєте просто з людиною. Пупа і все решта там усе я класно. Я ніяк форми на це не відреагувала. Добре. Ти їсти любиш? Так. Багато? Так. Коли ти їстимеш борщ, це буде наймиліше відео, яке тільки можна зробити. З маленькою тарілочкою. Прикинь, кліп. М'ясо любиш? Так. Клас. А я кухар за освітою. Кухар-кондитер. О, все, я виходжу за тебе. Усе. Можна обручки? Прошу. Ідеальна сім'я. Ти готуєш, я красива, так? Супер, ти готуєш, я красива. Я маю це записати. Ви з ним вперше бачитесь? Так. І це нормально? Якщо ви щодо роботи прийшли спілкуватися? Не знаю, напевно, ні. Нічого такого в цьому не було. Тобто ти мене пилила за те, що я говорив про якісь стосунки, а зараз ти теж на особисте переходиш з чоловіком, який пропонує тобі роботу. Це вже була не робота, а якась зустріч людей, що хотіли зустрітися попити кави. Ти, коротше, не сидиш на місці. Така... У мене принцип життя. У будь-якій незрозумілій ситуації звалю з країни. Не знаю, а як там реагують? Так, друзі, це зрозуміло, але, типу, молодий чоловік, ти з ним... Немає молодого чоловіка, немає проблем, є подорожі. Бачиш, як все просто в житті? У нас були сварки з ним. Коли ти не спілкуєшся з людиною декілька тижнів, це означає, що ваші стосунки закінчені. Це був період, коли ми з тобою взагалі не спілкувалися. І якщо ця людина через день каже, у мене немає хлопця, мені норм, то це, ну, взагалі, про що йдеться? Ти вже будеш тікати? Так, я вже бігтиму. Усе, тоді на зв'язку. На зв'язку. Бувай. Їхня зустріч на цьому і закінчилася. Та, в принципі, все норм там було. З цим чуваком, якби нічого такого. Костю, так. Це тільки перша частина відео. Ось так Христина спілкується з новими знайомими. Але є ще й старі знайомі. Дивимось. Давайте, це мені дуже цікаво. Христина, як і завжди по вихідних, приходить до танцювального залу і не знає, що її знімають. Я прийшла. По базових фігурах знов пройдемося. Угу, Максик. Обожнюю ці танці просто. Пам'ятаєш, корпус трохи на мене. Угу. Ось. Нависнути на тебе грудьми просто. Христино, твої спогади? Це мій найліпший друг, це мій викладач танців. Костю, а ти чому напружився? Не знаю, мені здається, у них більш теплі стосунки, ніж просто тренери. Я не сильно люблю цього Макса. Але з іншого боку, я розумію те, що це всього лише тренер. Але як хлопцю, це, звісно, мені не подобається. Бачиш, я тобі навіть на ноги наступаю. Це все мої гігантські ноги 33-го розміру. Так, так, так. Ласти. Зліта не зняла. 3, 4, 5, 6. Що ти як не рідна? Обіймай! Обіймашки. Вдома мене ніхто не обіймає. Костя не обіймає і тому. І на ручках не носить? Ні, не носить на ручках. О. А від тебе обіймашок? О, так. Більше, ніж від нього. Чому обіймашки? Які обіймашки? Що це за прикол взагалі? Коли ви там встигаєте обійматися? На танцях. На танцях. Клас.
Ну, я дуже тактильна. Дуже. Мені хочеться, щоб десь у місті в якийсь момент мене стояли, обіймали. Походу, не буде з ним більше обіймашок. Він мені не зробив жодного подарунка за рік. Квіти? Ні. Свято чи що? Квіти дарувати на свята? Ти ще запитай на 8 березня або на мій день народження, він щось подарував. Але тим не менш вона зі мною. І тим не менш вона обсирає мене. Так а що це означає? Він настільки не боїться втратити мене, чи що? Ну, значить, йому начхати. Це байдужість. А до чого тоді ці виноси мозку, ці напади ревнощів? Ти, виходить, скаржишся на мене? Так. Так, йому я скаржуся на тебе. Я з жодним другом не можу дозволити собі кривдити дівчину свою. Та як це? Стривай. Як це називатиметься? Ну, мені треба теж виговоритися. Тільки я не хочу це розповідати стороннім людям, Стороння які не знають. Стороння людина просто звалить, і ти з ним ніколи не заговориш. А ось просто... цей випадок... Ну, тобі треба просто виговоритися, а... Ви будете виговорюватися, обсирати мене вдвох. Мені просто потрібна якась підтримка. Коли хріново. Пообійматися там, у танці. Це ще далеко не кінець. Ми дивимось далі. Так, так, дивимось. Вбиває, знаєш що? Що я дівчинка, яка собі заробила на квартиру в Києві. І тепер я маю тут все кинути, щоб переїхати до нього туди, в Одесу. І він каже, у мене ж теж там є квартира, яка йому дісталася, блін, у спадок. І він заради неї не гарував так, як я. Нафіг ти тоді, б**ха, зі мною зустрічаєшся? Я зараз що роблю, як на тебе? Ти... Ну, я згодна, що ти зараз багато працюєш останні... Для чого? Так мені дісталася квартира у спадок. Та для чого я гарую? Добре. Я хочу квартиру. Добре, просто я так гарую довше. Ми будемо мірятися, хто гарує довше, ні, бо ні. Це круто? Костя не повинен був. Не повинен був почути цю розмову. Дивимось далі. Так, будемо збиратися. Так, закінчуємо. Масику. Я тебе проводжу. Бувай, бувай. Насправді, ви мрієте, щоб Костя запропонував вам вийти заміж, але боїтеся в цьому зізнатися. Так. І це однозначна правда. Ви кохаєте Костю? Ні. Проте це брехня. Я знала, це справжні щирі відповіді. Я знала, що я насправді про це думаю. Зрозумів, що я для людини щось означаю. І ти думаєш, до репи, чому ти раніше цього не сказала? Я просто думав, що їй байдуже до мене. Тепер я розумію, що не байдуже. У нас зараз якийсь новий рівень стосунків буде. Ви подивилися всі відео до кінця. Тепер ви знаєте всю правду. Ключ ваш. Вітаю. Мені здається, ми більше отримали, ніж просто ключ. Зустрінемося з вами завтра. Ти мені дуже дорогий. Це такі прямо слова, найголовніші у житті. Усе решта неважливо. П'ять випробувань для Кості та Христини позаду.
Олег Кінзо вже розклав 100 тисяч гривень по скриньках і чекає на пару. Ми зараз відкрили одне одного зовсім з інших сторін. І це дуже важливо. Добрий вечір. Добрий. Те, що ви побачили вчора, якось вплинуло на вас? Я готова віддавати йому більше справжніх емоцій. Не бути такою егоїсткою. Я стану з ним чеснішою і відкритішою, чого він завжди від мене й чекав. Я вірю її словам. Те, що вона казала, мені здається, це щиро. Сподіваюся, що хоча б ви не будете повторювати ті помилки, які ви побачили в собі і в своїх стосунках. Мені хотілося б, щоб Христина була моєю людиною, так? У вас є 3 ключі. Ви можете відкрити 3 скриньки. Хто буде відкривати скриньки? Швидше, відкривай вже. У цій скринці 30 тисяч гривень. Вітаю. Ти добре відчуваєш, молодець. Обирай ще. $15,000. Клас. Клас, чудово. У вас лишився останній ключ. Обирай, Костю. $20,000. Клас. Ваш загальний виграш складає 65 тисяч гривень. Вітаю. Ого, я взагалі не вірив. Куди будете витрачати гроші? Хай чоловік вирішує. Я думаю, частину витратити на творчість, а частину, може, на подорож якусь. Щоб бути з вами повністю чесним, я зараз відкрию ті скриньки, які ви не змогли відкрити. У цій скриньці було 35 тисяч гривень. Порожньо. Все таки. Ось цю я би відкрила, розумієш? Я вас вітаю. Бувайте. Хочеться всього найсвітлішого, якогось такого хеппі-енду. Я його кохаю і хочу побудувати з ним сім'ю.